Парі матч. Заряджений перемагати. І тепер від Макса Морги беру естафету я, Кульша Олександр. Зараз дивізіон у нас уже наступають ще на п'ятий інші колективи. І в якому випадку, як одні, так і інші, не можна втрачати очки, які вже зараз момент. Пробиває очі. Павла Штефана. Парі матч. Заряджений перемагати.